Це сайт єдиної системи місцевих петицій. 28 грудня тернополянин Павло Попек подав петицію у розділі «Транспорт та дороги». Він пропонує відновити пішохідний перехід по вулиці Пирогова, що між Тернопільською обласною філармонією та будинком номер 2А. На 17-ту годину за це проголосували 2 особи. До кінця збору підписів залишилось 25 днів. Нам не вдалося зв'язатись із автором петиції, за словами речниці міськради Мар'яни Зварич, подають звернення тернополяни, не вказуючи мобільного телефону. Це вулиця Пирогова. На цьому місці до 18 грудня 2019 року був пішохідний перехід. Його демонтували, паркан заварили, частково стерли зебру. Тернополянка Катерина Козак із сином йде на вулицю Острозького. Каже, про зміну пішохідного переходу не знала. Щодо цього місця, то не зовсім зручно, тому що доводиться тоді переходити дорогу трішки далі, де небезпечний цей перехід, я вважаю, особливо дітям. А тут багато дітей, бо спортивна школа. Воно набагато небезпечніше, де жінка переходить, там набагато. Краще б там заварили, а тут би залишили. Тому що тут не є так небезпечно, не є прямо на закритому повороті. Не знаю, мені не дуже це подобається. Тепер ми мусимо йти далі на той небезпечний двійний пішохідний перехід. Іванна Гаврих приїхала із Великих Гаїв у районну поліклініку. Каже, зупинилася, бо не знає, де переходити. Незручно мені на поліклініку. Я зараз ходила тим переходом, бо треба до поліклініки, а це треба кругу обходити, щоб попасти на поліклініку. Не дуже зручно. Начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури міста Андрій Дроздовський показує 2 доручення поліції, згідно з якими демонтували перехід. За його словами, це вартувало місту 5 тисяч гривень. Там, скажімо, було влаштовано додаткових 2 секції, як з однієї сторони, так і з іншої сторони, турнікетної огорожі та просто зрізані дорожні знаки щодо пішохідного переходу і замальовано фарбою саму розмітку. Петиція буде, якщо вона набере відповідну кількість голосів, згідно чинного законодавства буде розглядатися. Я думаю, що в даному випадку вимоги мешканців, скажімо, деяких мешканців, які вимагають знову ж таки відновити цей пішохідний перехід, є недоцільний, напевно, швидше всього, що буде відмова. Речниця патрульної поліції області Катерина Басилига розповідає, чому демонтували пішохідний перехід на вулиці Пирогова. Є однією з аварійно небезпечних ділянок дороги, де часто траплялися дорожньо-транспортні пригоди, як з матеріальними збитками, так і з потерпілими. Якщо трішки спуститись вниз, там небагато, є регульований пішохідний перехід, тобто обладнаний світлофором. Марія Котенко, Анатолій Сеченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.